Всім привіт, любі друзі! Продовжую випускати відеоролики по грі Project Reality. І сьогодні в цьому відео ви побачите, як ми граємо в українському ком'юніті Project Reality. Заздалегідь вибачаюсь за кількість спаму, можливо його забагато в цьому відео, але не вважайте на це. Тому що ми граємо на локальному сервері, голосовий зв'язок, на жаль, відключений, і ми всі маємо сидіти в одній кімнаті Діскорда, і це викликає деякий дискомфорт. Тим не менш, парочку цікавих моментів я засняв, тому приємного перегляду, дивіться, а якщо вас цікавить ця сама гра, зсилочку на Діскорд сервера цього проекту залишаю в описі до цього відео. Обов'язково всіх українчиків запрошую на цей Діскорд сервер, також приходьте на мій Діскорд сервер. Ну а якщо вам подобається Project Reality, обов'язково поставте лайк, напишіть коментарі і будемо знімати ще додатковий контент по цій грі. Дякую, приємного перегляду. Там криє крепко, пішла. Гачара кучу. А ти ким заставився? Я бачу, він там... Хорошо. Бежи под левой и... Прям туда, и... Шикарно крыя. И чипс по зарплату и... Ой, машина взорвала. Это мопед рядом с землей взорвало. Демократия пришла. Мне надо медик. Я слива. Нема такого, що були в В'єтнамі? Лива медик. Я знаю, там такого не було, там був нападник. У них ДШК. ДШК працює? Да. Слева від цих двора. Прилітаю по зданню. А, бачу ДШК, зараз по нього попрацює трошки. Що, ти можеш спробувати наверху на роботу? Не знаю, куди прилітають. Мінус ДШК. Я зайшов по мафі. Мінус ДШК, воно працює до сих пор. Мене вбили на дворі. До страшки не хуже. Їх мільярд в дворі, де ви на лавці шагаєте з нами? У нас є лавка, але вона працює хуй де. Машиночки приїхали. Поки у них є там просто мільярд. Просто їх ДШК. У них піхоти там мільярд. Отак. Не, я можу взяти гранату з Турома. Ти винуватий, не я. Тут лазиться по їбені, вони по двійним приїжджають, вони, блядь, бомбар везуть. Типа, я чисто підстрілю. Ти старіка отработ тут на дорозі. Кончилось. То їдем туди. От курва. У них снайпер? Так, снайпер на крищі. Підходять до вас, ще підходять. З півночі йдуть, там де ДШК стояв. А, бачу злушку, до речі. Поїхала на мейн. 20 минут я виходжу, піндос. Мініруй, каш! Давай. Мініруй. Злушка на мейн поїхала, все, я поняв, так. Зараз вона на перебиратку поїхала. Але їде шустий к***ть. Сапог їде. Все, піда. Я замінірував. Навіть подай. Ох, ти з даними. У мене, якщо що, тебе на виході мільярд тіпів, там, де я сижу. А тепер? Це я біжу. Там ще йдуть, все одно підходять. Дай на метку, бля. Дай, в мене проблема, бля. Тому вій, пожалуйста. Мінус. Направо. Куди ти їдеш? Піндос. Може, наші хай уже не штурмують, ми просто тільки те зливати. Ухилян. Є бойс. Так, їбать. Все, дон сторм. Мінус 3 це дав. Не штурміть. Біля підбитого ДШК, пацани, там ще і купа біжить, цілий склад. Оця фоба на H5, якщо що, ящик валяється в домі. Кута, поняв хуйня. Ага, ні, ти задовбуй. Відходьте від цих дворів. У мене проблема з сидінням. Я йду. Опять лівнув. Я работаю, не походу їхні. Я її бачу. Та ну не їдь же. Все, бив. В
ДШК їде. З мене ДШК їде. Знаєш? А теж ко підготував. Квадрат 4F. 4F десь по дорозі в тій бою. На, це мобайл. Ну, я теж куди спокою, Яро. Які ж ти спокою, Рудна? Вона ззаді їде, ДШК, я дочекав. От вони, лучший склад для хвою. Я тут всю жизнь сидів. Ні, а останні зачем? Я не знаю. Мінівен їде. Це просто странні. Фермент ДРГ. Windows не надо, хілки? Мене надо подняти. Я тут валяюсь. Я там валяюся со времен, коли я... Я під нами назад. Не бачу. Вбив. Хороший. Він ззаді. Тут не хоба десь. Да, може найти. Позушку поїхав, я так понял. Тихо, машина! А, це своя, це своя. Так, він забрав зушку. Нема з ПТ-шки. Так, а це ти зараз знаходишся на кварті, блядь. Стрижки не цей, десь там на... Ага. Ох, йо-йо-йо, скільки тут лежить, боже. Та да, щось тут зум не дуже. Ну якийсь такий, блядь. На стрільці в мене краще був зум. Я тобі теж так скажу, що дійсно. О, хорошо! Добре! Коротше, якщо ти нажимаєш. Якщо ти нажимаєш капслок, вбираєш мій нікнейм, я підсвічу білим. Ти зараз... Я це практикував, але я, чесно кажучи, нажав і все одно тебе не бачу. Квадрат 11G. Дуже багато біжить. Прям біля мене метрів 50, але я не стріляю, бо їх там дуже дофіга. І вони, а походу, ні, в мій зараз... компаунд заходять. Я зараз до тебе кудись сюди йду, бо... Сразу на 11G я їбав туди йти. Та до мене, думаю, та-та-та. Так і роблю. Біжу вже через поле. От ще не біжить. Мінус. Так, ще би тут, блін. Ти, то хто гранату кинув, не ти зверху? Ні-ні-ні-ні-ні. Так, я вже десь... Горі, да, вони там на азімуті 100, ооо. Людак, започив мене. Біля те... автоматичний вогонь є, в мене, сука, ті очереді придурашні. Блін, а що, а гранату? Може, то треба штурмовика брати, чи кого-то, вогонь автоматичний був. Та ні, то це ж М-ка, у них там немає, їх автоматичну зброю. Херово, блін. Ну що поробиш? Дійсно, херово. Нічого тут не зробиш, на жаль. Ууу! Ні, ну ця зброя нормально так ваншотить, але приціл реально якийсь далекий. Ну слабенький, як для снайпера. Вообще щось я не поняв приколу. Це марксман, типу, то не зовсім снайпер, але... 4-хіксовий, просто... по факту, такий самий. Я просто думав спочатку, що, типу, знаєш, там, може мені здалось, але ні, ну реально там не сильно зуміт. Добром це не закінчиться ніхто. Можеш бігти прямо на білу машину. Та... А, я тебе бачу вже. А де ти? Я тебе я не бачу. На криші сидів, сижу. А, на криші... Там, там... де дими білі. Де білі дими, тут я. Це я дими не розкидав. Добре, зараз я зайду. Перетир тобі вже, ти можеш бігти. А, да, все, я поняв. Там дими просто теж були, але якісь інші. На кришах дуже багато бігає. Побачив мене. Я одного забрав, походу, а РПГшника не забрав ще. Ще РПГшник є? Ну, у них є. До мене, це ти заліз? Та-та-та, я. Я заліз. Та, ну ти азімут он 105, отам от дивись, вони звідти біжать. Добре. Я просто фланги подивлю, щоб він по флангам не я стріляли. Я буду дивитися туди, добре. Я просто так вилізу, щоб не сильно не було. Я бачу, да, що вони звідти йдуть, угу. І потім аж туди на букву С, і отак вздовж неї йдуть. Блин. Давай, огонь. Ба-бам. Там ще один. Один гад...
Зараз ще один, і біжу йому навстречу. Зараз я його тут трошки ближче прийму. Та не біжи, ти куди? Не це його. Вон іще, сука, голова біжить, може тебе в голову дати. Та, дивись там, Михайло, вон знову той схил, блін. Ай. Добре, зараз. Гранати кидають. Гранату якусь кидає, так. Да. Тут і рядом десь справа, я бачу, вроді урюк був. Тут зараз. Вон біжать, знову біжать. Ой, блін, мені стріляють. Мене вбили. Прям під нами, зліва. Я бачив його, але він втік, сука.